Надзвичайники Луганщини вдосконалюють свою роботу з тимчасовими переселенцями. 16 липня на полігоні пройшли навчання з розгортання і організації функціонування резервного пункту прийому внутрішньо переміщених осіб. Тут є все необхідне, щоб людей прихистити, нагодувати і медичну допомогу надати. Ці безпечні палатки надувні, німецьке виробництво нам дала наша служба з Києва в Італії. Зі всім необхідним обладнанням. И планируем здесь до 300 человек возможности есть. Есть полевые кухни, есть резервное питание, есть источники водоснабжения собственные, независимые. Есть, сейчас готовим медпункт, пункт регистрации беженцев. И он находится в таком удобном месте, подъехать можно, независимо от ситуации в городе. И есть возможности принять душ, другие санитарные услуги, медицинскую помощь получить. І ми плануємо до осені, в сентябрі, закінчити повністю. У Сєвєродонецьку також облаштують стаціонарний пункт прийому вимушених переселенців. Від нього відвели цілий поверх 51-ї пожежної частини. Зараз тут кипить ремонт. Прийняти переселенців, а це від 150 до 220 осіб, він зможе восени. Втім, і сьогодні рятівники не відмовляють переселенцям у прихистку. У нас є приказ, ми зробили, що кожна пожежна частина в області, незалежно де вона знаходиться, в будь-якому районі області, є маленьким пунктом переселення. Где-то от 10 до 20 мест. В каждой пожарной части мы тоже готовим. Потому что люди, если будут уходить, они будут уходить в разные стороны, не только сюда будут ехать. Мы по опыту прошлого года понимаем, что люди ехали во все районы, ехали. Где родственники есть, где возможно куда уехать. И мы в каждой части готовим такие вот от 10 до 20 мест. Жити у таких пунктах люди можуть лише місяць. Далі мають самотужки знайти житло. І було б добре, якби воно було соціальне, кажуть представники обласної влади. Об'єкти, які можна реконструювати, є, але бракує грошей. Нам необхідне соціальне жилье. Об'єкти отобрані в місті Рубежному, в місті Сєвєродонецьку. Давайте дивитися на те, щоб дійсно допомагати його возобновлять это жилье, делать, проводить какие-то капитальные ремонтные работы для того, чтобы это социальное жилье отдавать людям навсегда. Потому что другого варианта в области у нас, к сожалению, нет. Область аграрная, есть у нас много частного сектора, заброшенных домов. Головы райрат работают над тем, чтобы выявлять такие дома. И действительно переселенцы туда заселяются. Но вот в Троицком районе есть большой жилой фонд, который можно использовать для заселения людей. Но люди не едут, потому что там нет работы. Работы сезонные, аграрные работы. А к нам переселяются люди, которые имеют образование, но более такое, там, химическая промышленность, экономисты, бухгалтера. Безусловно, эти профессии нужны в районе, но, естественно, люди хотят чего-то по себе, по душе, и, естественно, нужна работа для того, чтобы оплачивать свои какие-то нужды, потребности и жилье. На все це потрібні донорські кошти, розуміють це і представники міжнародних організацій – ООНівці, Норвежська рада біженців, Червоний Хрест. Але поки що ніяких обіцянок, тільки поінформованість.